Вітаю! В ефірі «Темедня» на Суспільному у Чернігові в студії Юлія Найда. 3 лютого розпочалася реєстрація для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні 2020 року. Отже, чим відрізнятиметься кампанія ЗНО 2020 від незалежного оцінювання 2019 року? Саме про це сьогодні в студії «Темедня» ми будемо говорити з нашою гостею. А це Світлана Сакаєва, директорка Київського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаю вас, пані Світлано. І отже, одразу давайте поговоримо про реєстрацію. З 3 лютого розпочалася реєстрація. До якого числа вона триватиме? Вона триватиме до 24 березня. І що входить в поняття реєстрація? Поняття реєстрація входить сформувати комплект документів. Для цього використовується програма спеціальна, яка розміщена на сайті Українського центру, відповідно дублюється доступ до неї і на нашому сайті, на сайті Київського регіонального центру. Сформувати цей комплект документів і не пізніше, як 24 березня, до нас відправити. 24 березня дата відправки визначається у нас за поштовим штемпелем, а не за часом, коли документи до нас надходять. Учасник оцінювання сам має зареєструватися? Ви знаєте, є декілька варіантів. Ну, як правило, учасник сам повинен реєструватися, тому що в базу, в програму він повинен вносити свої дані. Але, скажімо так, форми організації можуть бути різні. Ну, це можна зробити вдома, маючи відповідну комп'ютерну техніку, інтернет, комп'ютер, принтер. Це можна зробити в навчальному закладі, якщо ти навчаєшся, здобуваєш зараз освіту в відповідному закладі. І ти можеш це зробити в пунктах реєстрації, якщо не маєш вдома відповідної техніки, недостатньо володієш всією повнотою інформації. І такі пункти реєстрації у нас в Чернігівську область, створено їх два. Один у нас в Чернігові на базі Національного університету, Чернігівський колегіум, і другий у Ніжині, на базі відокремленого структурного підрозділу Національного аграрного університету. Отже, щодо тих, хто має право на реєстрацію, хто ці особи? Це ті особи, які планують у 2020 році, в першу чергу, взагалі, коли запроваджували зовнішнє оцінювання, це вступати до вищого навчального закладу, до закладу вищої освіти і здобувати вищу освіту. Але вже з деякого часу ми маємо поєднання із державною підсумковою атестацією, тобто випускні іспити і для тих, хто закінчує школу, хто закінчує вивчення загальноосвітніх дисциплін, предметів шкільних в училищі, хто їх закінчує в технікумі. То для них це обов'язково. Якщо до вищого навчального закладу ти реєструєш вступати вже за власним бажанням, то участь у державній підсумковій атестації обов'язкова. Відповідно до рішення Міністерства освіти і науки, державна підсумкова атестація проводиться у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Пані Світлано, ви вже сказали, що сформуєте базу даних завдяки документам, які майбутні учасники ЗНО надсилатимуть. А взагалі, скільки по часу оброблятимуться ці дані? Ми маємо нормативний документ, що ми протягом 10 днів з дня надходження до нас опрацювати документи і вже протягом цих 10 днів і відправити документи, які підтверджують реєстрацію учасникові. Але на деяких етапах, ну взагалі, то чесно скажу, ми робимо це набагато швидше. І можна за цим процесом спостерігати, сидячи вдома біля комп'ютера. Для цього є лист, він до нас рекомендуємо відправляти рекомендованим. Це для тих, хто це робить самостійно, це ті, хто вже школу закінчив раніше і має відповідний документ, що підтверджує закінчення школи. А для тих, хто це робить, навчаючись у закладах освіти, у них є номер картки реєстраційної, які бажано би зберегти. І тоді, заходячи в відповідну програму, можна перевірити навіть, на якому етапі йде обробка документів. Коли до нас прийшов лист, коли ми зареєстрували документи перший раз, коли ми надрукували сертифікат. Отже, учасник отримує повну інформацію, якщо він хоче її отримувати, має право. І от щодо сьогодні. Сьогодні 5 лютого. Чи є у вас статистика, скільки на тепер, на даний день, зареєструвалося по Чернігівській області учасників? Ви знаєте, ще немає, тому що в Чернігівській області учнів немає, але вчора ми вже надрукували сертифікат досить таку постійному учаснику зовнішнього незалежного оцінювання протягом дуже багатьох років. І він реєструється в нас на хімію і дуже часто отримує 200 балів. Це людина, якій вже більше 20 років, так? Добре, більше 20 років, він вже має вищу освіту. Ну і видно, він має вищу освіту десь в галузі хімії. Тому вже є один зареєстрований, і навіть вчора йому вже пішов сертифікат. Знову ж таки, повертаємося до періоду, коли можна зареєструватися. Протягом цього періоду, чи можна внести зміни
до даних, які подаються? Можна, можна. Але там ми розрізняємо, скажімо так, декілька варіантів змін. Саме перша зміна – це якщо роздрукував документи, роздрукував реєстраційну картку і побачив в ній помилку. Але документи до нас ще не пішли. То ми радимо такі документи, цей папірець просто порвати і викинути. Він ні для кого, ні на що не впливає. І по новій зайти в програму і вже сформувати реєстраційну картку без помилок. І тоді, сформувавши комплект документів, конверти вкласти і або в школу віддати, або відправити до нас. Якщо вже сталося так, що вже документи до нас відправлені, вони вже в роботі, вони вже опрацьовуються. Ці зміни, вони більш серйозні, і їх вже зробити складніше. І їх можна вже буде робити тільки тоді, коли сертифікат від нас отримається. І тому ми просимо учасників майбутніх, учасників зовнішнього оцінювання, не відкладати до останнього дня подачу до нас документів. Перша причина, про яку ми вже з вами тільки що сказали, якщо виникне потреба, вносити зміни. Треба буде нам надіслати документи, отримати від нас, щоб по-нові сформувати комплект і до 24 березня направити до нас повторно. Комплекти абсолютно ідентичні, плюс перереєстрація, як ми говоримо, внесення змін передбачає ще відправку до нас уже надрукованого сертифіката. А скільки разів можна зміни робити? Немає проблем, скільки разів. Ми цю статистику не рахуємо, тому що відправка йде за кошти. Отже, учасника. Будь ласка, уточніть термін, до якого мають бути зроблені останні зміни. 24 березня. Тобто це день, коли завершується реєстрація. Так, 24 березня. Якщо все ж таки помилка залишиться? Дивлячись яка. Якщо помилка буде стосуватися дати народження, якщо буде помилка прізвище, імені по батькові, серії номерів паспорта, так, то ця помилка може бути виправлена відповідно до заяви, яка до нас надсилається, і ми робимо це в програмі, змінюємо, тому що наша програма поєднується з програмою видачі документів, а потім ще і з електронним вступом. Тому це дуже важливо, якщо така помилка буде виявлена, до початку вступу її виправити. Але треба слідкувати, на нашому сайті будуть оголошення, коли варто це робити. А скажімо так, якщо помилка у виборі предмету, то тут уже, на жаль, після 24 березня ми нікому допомогти не зможемо. Тому вибір предметів – це дуже виважений крок, повинен бути і обґрунтований для кожного учасника. Тобто предмети дитина обирає протягом реєстрації, в період реєстрації? Так. Ну, про предмети ми будемо з вами говорити окремо. А чи можуть відмовити в реєстрації? Якщо так, то кому і в якому разі? Ну, відмовити від реєстрації ми можемо, якщо нам надано неповний комплект документів. Якщо не вистачає. Не вистачає копії паспорта. Якщо не вистачає копії документа про освіту, яка вже була здобута. Якщо заповнюючи реєстраційну картку, там є в неї верхня частинка, яка передбачає написання тексту заяви від руки. І якщо не буде цього тексту, або не буде він містити для нас таких дуже важливих слів, що прошу зареєструвати і з порядком проведення ознайомлений. І якщо не буде підпису під заявою, тому що така заява, вона є недійсною. В цьому випадку ми відмовляємо. І що робити? Що робити? Не затягувати реєстрацію до 24 березня. І коли ми відмовляємо, знову ж таки, можна це побачити в онлайн-режимі за номером реєстраційної картки. А також учасникам на електронну адресу, вказану під час реєстрації, ми відправляємо повідомлення про те, що відмовлено і чому відмовлено. І можна, якщо це до 24 березня, знову ж таки, сформувати новий комплект документів і відправити до нас. Після 24 березня вже, на жаль, все. Ми нічим не допоможемо. І от щодо предметів. Які предмети та скільки їх в цьогорічному переліку ЗНО? Які з них обов'язкові, які можна обирати? Дивіться в нашій інформації, яку ми отримали на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Кожен зареєстрований учасник має право пройти зовнішнє незалежне оцінювання щонайбільше з 4 навчальних предметів. Загалом їх 11. Українська мова і література, історія України, математика, біологія, географія, фізика, хімія, англійська мова, іспанська мова, німецька мова, французька мова. Результати зовнішнього оцінювання із 3 навчальних предметів зараховуються як результати державної підсумкової атестації за шкалою від 1 до 12 балів. Це такі предмети. Українська мова і література, частина з української мови, обов'язково. Математика або історія України, період 20-го, початок 21-го століття, на вибір випускника.
Один із предметів з запропонованого вище переліку. Також на вибір випускника. Пані Світлано, там пролунала частина з української мови. Поясніть, будь ласка, що це? Якщо ми говоримо про зовнішнє незалежне оцінювання, то тест складається з двох частин. Одна частина – це завдання з української мови, друга частина – це завдання з української літератури. А предметом державної підсумкової атестації, шкільного іспиту, є лише українська мова обов'язковим. Тому тест сформовано так, що хто вирішив складати тільки державну підсумкову атестацію, він повинен виконати завдання тільки з української мови. Але якщо ти плануєш вступати, то тобі треба виконати весь тест для того, щоб отримати максимальну кількість балів. А от поясніть, будь ласка, державна підсумкова атестація і ЗНО, в чому різниця? Може, це не дублюючі функції? Може, краще залишити, наприклад, незалежне оцінювання? Ну, ДПА зараз, державна підсумкова атестація, теж проводиться ж у формі незалежного оцінювання і відповідно до нормативних документів. Чому порядок визначає Міністерство освіти і науки? Ви знаєте, раніше ж у нас було окремо державна підсумкова атестація, окремо іспити шкільні, окремо вступ поєднали. Зараз ведуться спори, але я думаю, час все-таки крапки над і розставить і буде вибрана оптимальна форма. Як для мене, це поєднання двох процесів все-таки в одному. Відбувається одночасно. І ти отримуєш документ за один рівень освіти і здобуваєш право вступу на здобуття іншого рівня освіти. Добре. І ми повертаємося до предметів. Скільки предметів дитина має здати обов'язково, щоб мати можливість вступити до вищого навчального закладу? Ну, це визначається конкретно умовами прийому. І вже цей документ давно зареєстрований в Міністерстві юстиції. Уже кожен вищий навчальний заклад розвістив на своїх сайтах в доступі той перелік предметів, який обов'язковий для вступу до на ту чи іншу спеціальність. Є спеціальності, на які достатньо один предмет подати результат, є два, є три. Але які три? Може бути вибір з чотирьох-трьох предметів, з п'яти-трьох. Тому тут тобто це треба умови вступу вищого навчального закладу, і тут треба чітко знайомитись і не брати, переймати досвід минулорічних вступників, тому що в цьому році є деякі зміни, тому треба безпосередньо знайомитись умовами прийому на 20-й рік. І про зміни ми будемо говорити, але щодо ЗНО. Мають складати три предмети, з трьох предметів, так? А чи може дитина обрати, наприклад, 4, 5, 6 предметів, скласти з них ЗНО? Ну, відповідно до нормативних документів прописано, ЗНО не більше як з чотирьох предметів, а шкільні іспити – три предмети. Тому, виходить, можна поєднати іспити шкільні і вступ до вищого навчального закладу – 4 предмети. Угу, планується збільшення з наступного року. І ми будемо вже переходити до ЗНО-2020, але ви в своїх інтерв'ю часто наполягаєте на тому, що рекомендуєте, краще сказати, що діти складали, випробували свої сили в пробному ЗНО. Навіщо це потрібно? Що таке пробне ЗНО? Ну, дійсно, ми рекомендуємо. Чому? Ми колись один рік провели таке дуже важливе для себе дослідження, коли отримали результати вже основного зовнішнього оцінювання і побачили, кому були результати анульовані за те чи інше порушення самої процедури. Це може бути не тільки там, мобільний телефон чи шпаргалка, це може бути сів не на своє місце, це може бути виконував не той варіант, списував, це може бути не там поставив хрестика. Тобто таких умов є декілька. І якщо учасник майбутній з ними не ознайомився заздалегідь, то можна просто їх випустити під час основного і втратити свій шанс. І ми нарахували тоді таких, які не були на пробному, 87% із тих, кому було анульовано результат. Тому ми пропонуємо таку послугу, і наша послуга пробного ЗНО – це, в першу чергу, ознайомлення з процедурою. Тобто ти прийшов у пункт, знайшов його, знайшов свою аудиторію в списках, знайшов своє місце в аудиторії, де все важливо. Коли ти вже далі сидиш в аудиторії, розраховуєш час. Тобто діти знають час, вже процес. Звичайно, як вони знайомляться. Відбуватися? Наше пробне ЗНО чим відрізняється від усіх тих пробних ЗНО, які проводяться на базі вищих навчальних закладів? Ми його проводимо чітко, дотримуючись процедури основного зовнішнього оцінювання, для того, щоб все-таки учасник був адаптований до самої процедури. Ну, а паралельно вже яка вигода? Це, звичайно, ти бачиш сертифікаційну роботу, як вона виглядає, на якій сторінці, там, які можуть бути завдання. У зошиті прописано обов'язково, як ми з вами говорили, що оце йдуть завдання державної підсумкової атестації. Як говорили з історії України, частина – це
30 завдань там державної підсумкової атестації, а 30 ще плюс для вступу. Це все чітко прописано. Ти можеш навіть спробувати регламентувати свій час, що ти як робиш, знаючи, скільки часу це триває. Але щоб пройти пробне ЗНО, діти, майбутні учасники також мали зареєструватися. Так. Коли проходила ця реєстрація? Реєстрація у нас проходила з 3 по 24 січня. У вас є дані по Чернігівській області? Так. Скільки? І ви знаєте, коли ми Київський регіональний не з самого початку проведення ЗНО обслуговував Чернігівську область. Ми взяли тільки з 11-го року. І учасників пробного на Чернігівщині було, як на нас, тоді дуже замало, тим більше, що ця вся процедура не стільки вже з нею були обізнані. Ну, ми дійшли до того, що у нас зараз маємо на сьогодні, там ще у нас іде опрацювання деяких матеріалів, ми маємо зареєстрованих майже 5 тисяч учасників. В минулому році було 4,5, на цьому 5 тисяч вже в цьому році. Тестів, які вони оплатили, 7800. Ну, якщо говорити про ці 5 тисяч учасників, серед яких ми маємо учнів 10 класів всього-навсього 300 чоловік, тобто це в основному безпосередньо ті, хто будуть учасниками оцінювання основного, де будуть і шкільні екзамени, і де будуть екзамени для вступу, яких ми плануємо на Чернігівщину 9 тисяч, це майже більше 50% вирішили пройти пробне тестування. Отже, реєстрація на пробне була завершена 24 січня. Коли відбудуться ці пробні тести? 21 березня у нас день для української мови і літератури, і 28 березня для всіх інших предметів. Запрошення в особистих кабінетах учасників з'явиться до 2 березня. Коли будуть відомі результати? Пробного? Так, пробного. Ой, там така ціла процедура, я би радила, щоб я зараз в ефірі все це не назвала, бо там дуже багато етапів. І ви нагадали дійсно, що пробне тестування зараз надає можливість кожному свій результат визначити. А для цього треба прийти додому після пункту тестування, сісти за свій комп'ютер, відкрити свій кабінет і внести в електронний бланк відповіді. І тоді український центр через там протягом до тижня розміщує результати, порівнюючи їх з результатами учасника минулого року. Тобто можна побачити навіть, де ти будеш, на якій планці і на що ти можеш претендувати в цьому році. І мати час іще наверстати те, що не вдалося. Тоді уточніть і поясніть ще раз, будь ласка, якщо ви сказали, що це тривалий такий процес отримання результатів, хто може дитині розтлумачити, що і як, і коли зробити, і щоб отримати ці результати? Ну, це є. Де це можна отримати? Це є на нашому сайті. У нас є там сторіночка ціла, пробне ЗНО. У нас там є порядок реєстрації, де все це розписано, все розказано. І по днях. І навіть, ви знаєте, ми у кожен навчальний заклад роздавали листівочки такі, от, де у нас... Потримайте, знаєте, будь ласка. Так. Є основні етапи. І ходячи по навчальних закладах, відвідуючи, ми бачимо, така інформація в куточках є. Тобто ці пам'ятки вже так, є в навчальних закладах? Так, вони вже є в навчальних закладах з грудня місяця. Розуміло. Тому, якщо хочемо дійти до результату, то підійшов, підглянув дату, сів і зробив. А там програма не складна. Наші діти, знаєте, вони в такі програми заходять. Розуміло. І такі відкривають для себе вершини, що це набагато простіше. І вже давайте переходити до основного ЗНО. Коли має відбутися? Основне ЗНО у нас починається 21 травня з математики і завершується 15 червня предметом хімія. Основний предмет, який найбільше у нас учасників, відповідно, оскільки українська мова і література у нас іде обов'язково, і як екзамен на закінчення школи, і як екзамен для вступу 26 травня. Це наймасовіший предмет і будуть найбільші, скажімо так, рухи по території області, доїжджаючи до пунктів тестування. Тому що у нас на Чернігівщині створюється всього-навсього 6 округів. Це 6 міст буде визначено, в яких будуть створені пункти для проведення цього предмета. А от де цього року проходитиме ЗНО в Чернігові, нам розповіла Яніна Тимошенко, директорка методичного центру управління освіти Чернігівської міської ради. Це заклади вищої освіти міста, традиційні, педагогічний університет, технологічний університет і заклади загальної середньої освіти. В мене 16 шкіл можуть приймати пункти проведення ЗНО. Є певні вимоги до кабінетів, мають бути певні проміжки між партами, певні проміжки від парти до стіни. Тож ці школи вже були визначені багато років тому, коли ми починали тільки проводити. І от нарешті щодо того, чим відрізнятиметься кампанія 2020 від незалежного оцінювання 2019 року. Відмінностей не дуже багато, але все-таки я б радила учасникам, які оберуть той чи інший предмет,
зайти на наш сайт, можна і на сайті Українського центру, ми цю інформацію дублюємо, дізнатися про характеристики сертифікаційних робіт з кожного предмета. У нас є такий предмет біологія, де змінено час тривалості тесту. Попередні роки це було 2 години, зараз маємо 2,5 години. Це збільшення часу, але відповідно збільшено і кількість завдань, тому треба бути до цього готовим морально, знову ж таки, не радячись з попередниками, які були і проходили біологію. У нас додавлено в деякі предмети нові формати тестових завдань. Ну, наприклад, раніше були такі завдання, як 4 запитання і до них 5 відповідей. Треба було встановити відповідність. В цьому році у тестові матеріали додано завдання, де 3 запитання, 5 відповідей. Це трошечки вже складніше. Так, звичайно, тому треба бути готовим до цього. Ну і також в сертифікаційних роботах відомо час тривалості кожного тесту. Там розказується, який тип завдань, яку кількість балів оцінюється, бо є завдання 1 бал, є завдання 2 бали, є завдання в 3 бали. Для того, щоб потім, коли ти повернешся з пункту тестування вже з основного, прийти додому, взявши свій зошит, порахувати, скільки ж ти тестових балів набрав, і вже попередньо бути готовим морально до отримання результату, який чи відповідає твоїм сподіванням, чи, на жаль, ні. Це такі нововведення? Ну, в принципі, в основному. І, скажімо так, ну це не нововведення, до цього ми йшли попередні 2 роки, третій рік, що в цьому році це вперше у нас всі оті наші діти, які здобувають повну загальну середню освіту, вони проходять державну підсумкову атестацію, екзамени за курс школи, всі у формі зовнішнього незалежного оцінювання. А до цього у нас були тільки школярі. Угу. Минулому році тільки 2 предмети складали учні училищі, технікуми. В цьому році вже для здобуття по-старому, як ми говорили, атестата, треба пройти 3 державні підсумкові атестації. Угу. А от щодо уточнення. Наприклад, дитина вивчає іноземну мову, і вона отримує сертифікат British Council або Кембриджського іспиту, наприклад, на підтвердження знання мови на рівні B2. До речі, зазначу, що B2 – це інформація, яку тлумачить сайт Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. B2 може розуміти основні ідеї тексту, як на конкретну, так і на абстрактну тему. Може вільно спілкуватися з носіями мови, може чітко детально висловлювати на широке коло теми, виражати свою думку з певної проблеми, наводячи різноманітні аргументи за і проти. Якщо така дитина хоче вступати до вищого навчального закладу непрофільно, тобто не на іноземну мову, їй достатньо буде такого сертифікату, щоб не складати ЗНО? Ну, скажімо так, якщо в умовах прийому до вищого навчального закладу передбачений результат зовнішнього незалежного оцінювання, то треба обов'язково подавати проходити ЗНО. Оцей сертифікат, що ви назвали, так, з володіння іноземними мовами різних рівнів, так, вони дають право школяру не проходити в школі. Тобто, не проходити, не складати державну підсумку атестацію, а йому автоматично піде вже 12 балів в документ. Але, якщо треба для вступу, ЗНО він повинен пройти. Для вступу будь-що. Чи на спеціальність англійська мова, чи взагалі не по профілю. Якщо цей предмет треба давати результат, тоді ЗНО треба складати. Якщо ж цього предмета немає в переліку, не треба результат подавати до приймальної комісії, то тоді цей предмет не потрібен. І у нас є ще один коментар Яніни Тимошенко. Це щодо готовності цьогорічного проведення аудіювання з іноземної мови. Ми закупили абсолютно однакову техніку в усі заклади. Діти хвилюються. Вони не сприймають, не завжди сприймають адекватно гучність. У нас по процедурі старший інструктор під час початку вмикає тестове прослуховування, тестовий абзац там буде. Вони слухають, і якщо всі до єдиного в аудиторії згодні з тим, як голосно проставлена техніка, то починається аудіювання. Якщо хтось не згоден, робиться або гучніше, або тихіше, і тільки потім починається аудіювання, тому до голосу не може бути зауважень. Минулого року було багато апеляцій щодо незгоди з результатами аудіювання з іноземних мов. Взагалі, ви знаєте, минулий рік був у нас дуже бідний на апеляції. Відсоток, менше 1%, там наш досвід набагато якісніший, ніж світовий, де там допускається значно більший відсоток подання апеляцій. У нас менше 1%. З іноземних мов, в тому числі, і саме на те, що було би звучання,
неправильне, відтворення такого немає. Перший рік, так, у нас були проблеми по 18-му року, але все це враховано. Зараз Український центр має свою студію запису, своїх дикторів, і це робиться вже якісно. Тим більше, що були виділені субвенції з державного бюджету саме на закупівлю техніки для створення пунктів саме проведення з іноземних мов. Ви знаєте, це були хороші кошти, але в середньому один такий пристрій коштував 3 тисячі. І от як на Чернігів, нам треба було, їх було 90. І на Чернігівщині у нас 2 міста, де проводиться тільки англійська мова. Це Ніжин і Чернігів. І отаке уточнююче запитання ще одне. На сайті Центру оцінювання якості освіти мова також йде про те, що переклад завдань сертифікаційних робіт з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії здійснюватиметься кримсько-татарською, молдовською, польською, російською, румунською та угорською мовами. Так. Для учнів, для яких учнів, які складатимуть ЗНО в цьому році, перекладатимуть на ці мови тести? Ну, ви знаєте, самі ми їх не перекладаємо. Коли реєструється учасник, він вказує, якою мовою він хоче пройти тест. І ви знаєте, у нас вже на Чернігівщині, крім російської мови, це з тих, що ви перелічили, жодної вже немає. А от, наприклад, будь-яка дитина може обрати мову тесту, ну, ми не говоримо про обов'язковий іспит з української мови, української літератури. Він тільки українською мовою, так. Тією, щоб тест був тією мовою, якою вона бажає. Ну, нам для цього треба ще підтвердження, що він цією мовою навчається. Що це за підтвердження має бути? Ну, це підтвердження, ми маємо базу закладів освіти, і ми знаємо, якою мовою в кожному закладі ведеться навчання. У нас така хитрість. Наш час триває. Коли будуть відомі результати? Результати. ЗНО-2020. Перші результати учасники на свої сторіночки отримають до 12 червня. Це будуть результати з математики та фізики. Це предмети, які ще в травні у нас проходять. До 20-го отримають українську мову, результати літературу, історію України та іноземні мови. А до 24-го це вже будуть всі інші предмети – географія, біологія і хімія. А паралельно з результатом зовнішнього оцінювання, там же ж результати ще й державної підсумкової атестації для навчальних закладів, щоб оформлювати документи, вони отримують навчальні заклади. На їхні сторінки електронні надійдуть відомості електронні з цифровими підписами про результати ДПА. А якщо хтось з учасників буде не згоден з результатами ЗНО, він може оскаржити, і якщо так, то як це зробити? Може, і навіть не тільки ЗНО, якщо і з результатами державної підсумкової атестації не згоден. Так, як це зробити правильно? Значить, для цього треба їм дуже уважно слідкувати, коли будуть результати оголошені, тому що відповідно до нормативних документів протягом 3-5 днів вони повинні подати апеляцію на результат до Українського центру. До Українського центру. І на сайті Українського центру там є бланк заяви, можна заяви використати як бланк для того, щоб її заповнити. Там дуже багато документів не треба, ми теж це дублюємо, але документи направляються до Українського центру. Будь ласка, але для того, щоб, звичайно, апелювати, кожен має право, але Українським центром кожному учаснику на його сторінку інформаційну розміщуються бланки його відповідей. Тобто він може бачити все, за що, скільки балів йому поставлено і чи варто апелювати. Є, звичайно, варіант, я вам скажу, що на звернення, на апеляції, як підвищуються результати, так і знижуються. Тому треба дуже виважено на цей крок іти. А якщо дитина не зможе цього року вступити до вищого навчального закладу, чи може вона це зробити наступного року, але результат залишиться від ЗНО-2020? Тобто наступного року, щоб не здавати повторно? У нас, знаєте, оце, оскільки система ЗНО існує, правила міняються і треба слідкувати. Було у нас, коли сертифікати діяли, як то кажуть, довічно, від першого року до того моменту, який рік був. Потім робили так, що кожного року сертифікати діяли тільки один рік. Зараз ми вже протягом декількох років маємо, що сертифікати дійсні протягом 3 років. Якщо говорити про 20-й, то дійсними будуть результати, які були отримані в 17-му, 18-му, 19-му та 20-му роках. Окрім результатів 17-го року з іноземних мов, тому що 18-й рік у нас був кардинально новий. Отже, маючи сертифікат 2020, можна наступного і через рік. Тому надіємося, що це перенесуть і, хоча у нас 21-й рік там чекають деякі нововведення, тому з яких предметів, з усіх чи ні, теж треба слідкувати. Але наразі ми можемо говорити так, що можна. І от щодо
такої особливості, як питання учасників зовнішнього незалежного оцінювання з особливими освітніми потребами. У нас є ще один коментар пані Тимошенко. Кожного року є такі діти. Не більше 2-3 осіб на рік. Умови є, але не у всіх закладах. У нас є один заклад вищої освіти, який може приймати таких дітей, і один заклад загальної середньої освіти. І коли йде розсадка на пункти, якщо дитина з такою формою реєструється, в неї буде такий код прописаний в спеціальних умовах, то тоді ця дитина направляється або в той заклад, і в інший вона не зможе потрапити. Це Національний технологічний університет і 30-та школа. І от що мова про особливості? Ну, я думаю, це пані Яніна говорила про тих дітей, які потребують пандуса, поручні. Тобто, дійсно, ми обов'язково на кожне місто, де в нас створюється округ для ЗНО, ми враховуємо, щоб був хоча б один заклад, куди ми могли таких дітей помістити. Такі учасники складають разом з усіма чи разом, окремо? Ні, вони складають разом з усіма. На тих самих умовах? На тих самих умовах, але є у нас деякі категорії, які мають відмінності. Ну, про що я маю на увазі? Наприклад, якщо є вади слуху, і це заявлено під час реєстрації і підтверджено медичним документом, який надається медичною установою обов'язково, і надсилається нам в пакеті документів. Якщо вада слуху і людина не розуміє, не чує мови, а володіє жестовою мовою, то в цю аудиторію у нас ще додатково виділяється людина, яка вміє розмовляти. Сурдопереклад, так, або ми говоримо, що володіє мовою жестів. Наприклад, слабозорі. Є такі, які користуються лупами, а яким надається шрифт збільшений зошитів, також мають право. Якщо для слабозорих також шрифтом Брайля надаються Брайля, всі тести. Так, але не всі для шрифта Брайля і їхня участь тільки додаткова сесія під час основної вони не проходять, бо ця категорія не здійснює, у них там дуже особливі умови, у них інша кількість завдань, у них, наприклад, немає рисунків в текстах. Тобто тут це дуже специфічна категорія і тільки 4 предмети зроблено для таких учасників шрифтом Брайля і це основна сесія, додаткова сесія, вибачте, з 25 червня по 17 липня. Це українська мова і література, історія України, біологія і математика. Тобто вони складають окремо? Так, так. Пані Світлано, у нас залишилося 2 хвилини, але ще одне запитання. Що таке додаткова сесія, для кого вона? Так, я вже декілька разів оперувала цим терміном. Для кого додаткова сесія, як сказала, вона вже проходити буде з 25 червня, коли закінчиться основна, по 17 липня. І проходить вона у нас традиційно тільки в Києві. В Чернігові ми вже пунктів не створюємо, і це для тих, хто з поважних причин не зміг з'явитися на основну. Це може бути хвороба, там багато є причин, але обов'язково повинна бути довідка, яка це підтверджує. І є час, протягом якого треба подати документи на додаткову сесію. Але ще у нас є така можливість, от, наприклад, учасник вчиться за кордоном, і паралельно вчиться в Україні, здобуває документ про повну загальну середню освіту. І на основну сесію він не може бути в Україні, бо в нього там завершується навчальний рік. Він зараз, протягом періоду реєстрації, має право зареєструватись уже зразу на додаткову сесію. Тобто не проходити основну а зразу реєструватись на додаткову. Знову ж таки, там заяву потрібно дописати, що в зв'язку з тамто перебуванням тамто і тамто, прошу зареєструвати мене на додаткову сесію і документів додає. Тобто всі ці моменти, і також моменти щодо інклюзивної освіти, це треба вказати вже протягом реєстрації. Основної. Ще раз нагадайте, числа? З 3 лютого по 24 березня. І взагалі, знаєте, я би порадила про такі от особливі випадки, які ми не можемо вкласти ні в час ефіру. Треба найкраще телефонувати до центру і з'ясовувати, як це правильно зробити, щоб ми порадили, як найкраще вийти з тої чи іншої ситуації. Тобто користуватися нашими телефонами гарячої лінії. Пані Світлана, наш час вплив, на жаль. Дякую вам за інформацію, за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Нагадую, що сьогодні гостею студії була Світлана Сакаєва, директорка Київського регіонального центру оцінювання якості освіти. Говорили ми сьогодні про кампанію ЗНО-2020. Якою вона буде, побачимо згодом. А ви дотримуйтесь рекомендацій нашої гості. На сьогодні це все. На все добре.